Дякуємо Юлічці народі, так і виповнила моє бажання щодо фільму і комедійного, і романтичного. А як ви бачите, наш Вітя вже перейшов до нашої наступної студії, вже чекає з гостем для того, щоб поговорити про відомих жінок та взагалі жінок, які змінили історію. Хлопці, вам слово. Дякую тобі, Інус. Вітаю вас. Сьогодні в нашій студії вже знайома вам людина. Сергій Мицик, директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Сергій, вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Отож, сьогодні говоримо про жінок, які змінили хід історії. Хотілося б у вас дізнатися спочатку, які жінки вплинули на ваше становлення, якого можете назвати тією жінкою, яка змінила хід вашої особистої історії? Ну, перш за все, це моя мама. Це як у кожної людини, і я дуже вдячний. Вона для нас це свята людина, адже моя мама народила 9 дітей. У нас 9 чоловік в сім'ї, і, звісно, це дуже, знаєте, свята справа. І наступна жінка, яка також змінила мою історію, хід моєї історії, це моя хрещена мати, це Вікторія Дрізо, відомий миколаївський етнограф, сценарист, фольклорист. На жаль, на сьогодні її нема в живих, але якраз це та людина, яка зробила мене тим фахівцем, яким я зараз є. Це завдяки цим двом святим людинам. А які взагалі є в пам'яті, можливо, спогади дитячі, саме з мамою? Можливо, якийсь казус, коли маленький Сергійко щось, можливо, зробив не так, чи щось розбив? Ні, справа в тому, що я взагалі був слухняним. І завжди в родині, та навіть не було того, щоб мене ругали, там я навпаки був першим помічником у мами, і було таке, знаєте, в родині, о, твій Сереженька, тому я не можу згадати, лише великі слова вдячності, все, що можу згадати. Але я думаю, що ці спогади також приємні. Бачите, ось так, хороші люди, хороші з самого дитинства. Ну і, звичайно ж, хотілося б почути декілька слів привітання усім дівчатам, жінкам, тому що ви напряму пов'язані. Зараз в коледжі скільки красунь і співачок, і артистів. Тому жінки оточують нас усіх завжди. І, ну, ось кожного ранку зі мною. Отож, декілька слів привітання від вас. Ну так, у нас в коледжі вони найкращі, вони найталановитіші. Що вони найтворчі. Тому я всім бажаю весни душі. Я бажаю всім дуже багато квітів, адже, знаєте, жінка – це є ті квіти. І не дивно, що свято жінок навесні якраз той час, коли ці квіти починають оживати. Тому всім бажаю щастя, бажаю здоров'я, бажаю всім максимум позитивних емоцій. Хай кожен день для них буде радісний. Ми, чоловіки, будемо намагатися, щоб зробити жінкам кожен день радісним. Ось таке привітання прозвучало від Сергія Мицька. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії.